Всім доброго ранку, привіт, друзі. П'ятниця, в ефірі програма «Світанок». День має бути позитивним. Ну, хотілося так сподіватись, тому що сьогодні починаємо з посмішки. Сьогодні поставимо яскраву крапку наприкінці цього робочого тижня. Якщо ви розраховували, що ми скажемо, ну все, фініш, можна не напружуватися, вже вихідні, розслабтесь, то ні-ні-ні-ні-ні, цього не буде. Друзі, ми всі активізуємося, прокинемося і гарно почнемо цей день, тому що привід насправді є, у всьому світі святкують День посмішки, ми будемо посміхатися, розважатися, надихатися і плавно будемо переходити якраз до заслуженого відпочинку. Сьогодні 5 жовтня, Максим Никитенко і Каріна Чайковська вітають вас. Так, ну, будемо розповідати речі, які викликають посмішку, якісь позитивні історії. Ну і будемо просити, щоб ви писали нам на сторіночку у Фейсбук, що веселить вас, що саме викликає посмішку у вас, які ситуації. Ну, можливо, поділитись якоюсь історією, яка викличе посмішку у всіх наших глядачів. Коментарі згодом зачитаємо. Поки що там не дуже втішна картина, тому давайте виправляти ситуацію. Один коментар і людям стосовно так. Поки що. Давайте якось будемо протестувати всім цим негативним явищам. Пишіть нам щось хороше, ми над цим пожартуємо, посміємося, і у нас відбудеться взаємообмін енергією. Приємною, сподіваємось. Так, ну чи посміхнеться сьогодні вінничанам погода? Ми це знаємо, якою вона буде. Наталя Павленко, доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Як мінімум, сподіваємось на твою посмішку. Я посміхаюсь до вас. Любі, я ж вас так обожнюю. Ви так, що? Ну, а погода? Ти нам зуби не заговорі, що там з погодою ну, що погода? Кожна пора року прекрасна, і навіть осінь з її осінньою прохолодою. Ми будемо це як мантру. На найкраще закінчення речення. Ну, добре, давайте знаємо всю інформацію, а потім вирішимо, класно це, не класно, тому що кожному своє. Прогноз погоди, ми пішли. Доброго ранку усім. Осінній хандрі, скажемо ні. Адже головне – це налаштування. Наразі температура повітря 5 градусів тепла, вологість 86%, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня – мінус 1, а максимальна – 26 із позначкою плюс. Цей день обіцяє бути хмарним, з проясненнями і опадів не очікується. Максимальна температура сягне 15 градусів із позначкою плюс. На цьому у мене все. Зустрінемось в наступному випуску. Ну, а я себе налаштовувати. Вітер дме, а я йду. Ну, ми сподіваємося, що навіть якщо щось не складеться з погодою, Наталі змахне лівою рукою, а там зелена поляна з свіжої травички з'явиться, махне правою, тут квіти розцвітуть і все буде добре. Ми її відправили робити дивачок, плувати для вас. Весна, так? Так, а самі будемо продовжувати, будемо розбиратися з темою посмішки. І що хотілося б почати, це те, що посміхатися потрібно хоча б так механічно, тому що навіть така посмішка, вона також може принести певні бонуси. Розкажу вам про ситуацію, яка сталася у Сполучених Штатах. Там офіціантка отримала 3 тисячі доларів чайових просто за свою посмішку. Той випадок, коли не за гарні очі, а за посмішку можна отримати якісь дивіденди. Звуть дівчину Мішелі, вона працює більше 20 років у цьому ресторані офіціанткою. І протягом цієї своєї практики і такого досвіду не мала таких великих чайових. Все це було при тому, що рахунок і, власне, чек самого замовлення склав всього лише 44 долари, тому сума чайових, вона, порахуйте, в скільки разів була... Ну, скільки більше, так, так, якщо взяти момент. Ну, 3 тисячі доларів за посмішку – це як мінімум, друзі, непогано. А ось і чек, да, я бачу, нам виводять на прев'юсті. Да? Так, ну, ти розповідай, а ми будемо дивитися. Підтвердження всього, що відбувалося. Вона не перестала посміхатися з тих пір, які їй дали цей чек, і я думаю, буде сміятися ще довго. Тому що вона навіть не одразу з'ясувала, яке щастя звалилось на її голову, оскільки була зайнята обслуговуванням інших відвідувачів. Про суму чайових їй повідомила колега, каже, я була вражена і не могла повірити в те, що це правда. Я показала чек менеджеру, і на зворотній стороні якраз цього чеку ми знайшли ще записочку. Там було написано: «Спасибі, що посміхаєтеся, насолоджуйтесь грошима і ощасливте кого-небудь ще». Це такий собі ланцюжок, який може бути безперервним. І офіціантка каже, планує поділитися частиною цієї винагороди з колегами. Ну, хочеш, не хочеш, а треба. Працювати ще хочеться в цьому закладі. Так, а нарешті то
коштів з'їздить в Ірландію, про яку вона мріяла все своє життя. Ну і якщо ви тут подумали, що так, все, є ідея для стартапу, буду ходити посміхатися, то ось така посмішка награна не пройде, тому що науковці з'ясували, що людський мозок, він насправді може ідентифікувати і визнавати якраз підробну посмішку. Тому щирість її також можна вирахувати. Тут будьте обережні. Правда, не можна сказати, що мозок робив власне це безпомилково. Мозку вдається розпізнати фальш тільки в 40% випадків. Але все одно це істотна цифра. Річ в тому, що мозок здатний добре розрізняти емоції іншої людини лише після певного часу знайомства. Люди повинні поспілкуватися не менше 8 годин, перш ніж мозок собі прощупає цю почву, де ви щирі, де не дуже. І після якраз такого часу можна зробити вже якісь для себе висновки. Ці результати підтвердилися в ході експерименту, учасниками якого стали близько 80 раніше незнайомих людей. І в них, власне, встигли дізнатися один про одного дещо. І поспілкувавшись, власне, стали частиною такого експерименту, який довів, що підробляти посмішки не завжди добре і не завжди виходить це зробити непомітно. Тому будьте щирими, друзі. Я думаю, лише щира посмішка може зробити приємність і для вас самих, і для тих, хто вас оточує. Тому посміхаємося. Ти сказала, що вона посміхалась, отримала $3000 і з тих пір ходить і посміхається. Треба бути дуже обачним. Вона щиро посміхається, я сподіваюся. І теж сподіваюся, що це не награна в неї посмішка. Що це у нас відбувається? Якісь паранормальні історії тут, друзі. Да, ну, сьогодні п'ятниця, кінець тижня, друзі. Ну, це зрозуміло. Так, ну що ж, ми рухаємось далі. За посмішку зрозуміли, що вона приносить не лише гарний настрій, але й певні дивіденди. Тому, як часто посміхаються вінничани і в яких випадках вони це роблять, у рубриці «Публічна камера». Що викликає у вас посмішку? Що зазвичай вас веселить? Коли, наприклад, навіть така погода осіння, коли хочеться хандрити, що викликає у вас посмішку? Такий звук автомата, як з якого знімають гроші. Так. І коли там вони не закінчуються. Так. Це найголовніше. Так. А що ще піднімає? Посмішки рідних. Посмішки рідних. Це найголовніше. Посмішку в мене викликають гарні, позитивні люди. Ось такі, як ви, наприклад. Я дуже рада, що викликаю у вас посмішку. Дякую. А щодня, наприклад, і, можливо, якісь моменти, якісь ситуації, як боротись, може, з осінньою хандрою, чи є вона в вас? Ну, не знаю, що вона є в мене, але я так дуже люблю позитивні моменти. Це, напевне, подивитися якісь програми, там, ну, щось таке, знаєте, драйвове, таке гарне, позитивне. Саме ви направлено обираєте якісь хороші передачі і не впускаєте негатив в життя? Ніякому випадку. Що вас веселить, піднімає настрій, від чого вам класно? Звичайно, це залежить від оточуючих. Якщо багато позитиву ти отримаєш, наприклад, від своїх близьких, або просто від людей, яких ви не знаєте, наприклад, ви посміхаєтесь, і я теж посміхаюсь. Це справді я сьогодні всім настрій піднімаю. Так, це добре. І звичайно, це в більшості залежить від самої тебе, як ти відчуваєш себе всередині, як ти хочеш себе відчувати всередині. Так ти будеш, в принципі, впливати на інших людей і подаруєш таку посмішку ближньому. Я надто творча людина, і в моєму житті посмішку може викликати будь-що. Навіть от голуб ходить і почухав собі голову, і я вже можу посміхнутися. Я стараюсь посміхатися якомога частіше, тому що це стимулює навіть гарно себе якось почувати. І коли ти даруєш посмішку оточуючим, вона якби бумерангом повертається тобі, так, і якось простіше жити, чесне слово. Просто хто до мене посміється, то і я сміюсь, і навпаки. А що піднімає настрій? Голуб. Голуби. Сьогодні нас в програмі голуби. Да. Думаю, нещасному голубу не до сміху, коли за ним ганяється троє дівчат, як мінімум. Одна з мікрофоном, так. Ну, що ж, друзі, посмішка – тема сьогоднішнього ефіру. Будемо продовжувати. Ще одна річ, яка викликає посмішку і гарний настрій створює – це
люди, які доповнюють вас, так? Близнюки, і не обов'язково, що це мають бути близнюки по крові, так? Mm-hmm. Ну, є ж така річ, що кажуть, що знайти ось свою половину, так? Своє якесь відображення. І тоді, повірте, життя стає набагато цікавішим, посміхатись хочеться досить таки часто. Історія, яка відбулася на Гаваях. Отож, закохана парочка Беттані та Тайсон, яка живе на Гаваях, просто обожнює тварин, і з ними сталася наступна ситуація. Одного разу, коли дівчина йшла до супермаркету, вигулюючи свою собаку на ім'я Руж, з ними трапилась неймовірна історія. Поблизу магазину пропонували перехожим взяти додому цуцика з притулку. Серед них Руж знайшла свого близнюка, собаку, яку назвали Біст. Ну, дійсно, неймовірно, якщо подивитись, то вони дуже схожі між собою. Ці двоє схожі один на одного, наче близнюки, і Беттані вже не змогла їх розлучити. Хто би міг подумати, що двійники стануть найкращими друзями та жити не зможуть один без одного. Тепер ця весела компанія живе під одним дахом і тішить господарів зворушливими стосунками. Ну і в них, я впевнений, посмішка з обличчя не сходить. Ти так дивишся? Наче ти чула це вже десь, так? Ні, я не чула, я просто філософськи якось осмислюю все це. Я думаю, одна річ, коли зовні схожі, чи люди, чи песика, а інша річ, коли вони ще й зжилися. Це дуже унікально, тому що зазвичай, коли інший улюбленець з'являється вдома, то там суперечок вистачає. Ну, навпаки, так, а тут, да. Коли все склалося мирно і дуже мило, так, то це дуже класно, дуже надихає. До речі, читала якось таке запитання, коли опитували людей, як би ви себе поводили, якби на планеті існувала ще одна людина, така, як ви зовні схожа. Один. Так, і характером, і внутрішньо, і зовні. Запитують, ви б дружили з цією людиною, чи навпаки не сприймали б її і просто намагалися якось дистанцію тримати? Як думаєш? Ну, прикольно, прикольно було б слідкувати за цією людиною, знаєш, як за мотивацією. Ну, якщо... Дивлячись, як вона, ця людина, розвивається, там розуміти, що я краще, що, можливо, що я міг би зробити і так далі. Хоча ми би втратили свою індивідуальність. Ось те, що в нас, напевно, найголовніше, навіть не зовнішні там якісь риси і обличчя, там і характер, а ось особливість індивідуальності, напевно, мені здається, найкраще надбання для людини. Так, будемо оцінювати себе і всіх навколо, тому що всі ми особистості, кожне потрібно щось своє для щастя, комусь знайти близнюка, комусь гарну компанію, комусь якісь почуття, а в когось поїсти. Да. Так, ну я вам точно скажу. Ну, теж, якщо перенести на наступну рубрику «Сніданок», так, з програмою «Світанок». Так, ну дивіться, є рецепт, який читають всі, але взяти 10 людей, приготують всі по-своєму, по-різному. Тут момент, коли дійсно готують дуже смачно і досить виглядає це апетитно і красиво. Вадим Савчук, кухар ресторану «Вінницька Риберня», сьогодні вам продемонструє, як приготувати салат з червоної риби. Ви можете паралельно поекспериментувати і цей же салат приготувати по-своєму, по-особливому, щоб подарувати посмішки вашим рідним та близьким. Доброго ранку, я Савчук Вадим, сушеф Вінницької Риберні. Сьогодні ми будемо для вас готувати салат з червоної риби. Для цього нам потрібно цибуля, сіль, перець, огірок, червона риба, лист салата та зелень, лимонний сок. Беремо лист салата, нарізаємо. Додаємо солі. Додаємо олійки. Додаємо трошки лимонного соку. Викладаємо на тарілку. Беремо огірок. Нарізаємо перець. Червону рибу. Музика.
червоні тариці. Беремо зелену цибулю, зелені. Сьогодні у ресторані «Вінницька Реберня» ми приготували для вас смачний та поживний сніданок – салат з червоної риби. Всім смачного! Сподіваємось, ваша версія салатику так потішила, якусь користь зранку принесла, як мінімум такі дрібнички робити для себе, це приємно зранку. Тим паче, що день сьогодні обіцяє бути насиченим у Вінниці, зокрема. В нас сьогодні відзначають День посмішки, так як і в усьому світі, але робляться по-особливому. В нас вже традиційним став Вінниця Смайл Фест, і сьогодні в нашій студії з'являться гості, які детальніше розкажуть, чим буде відрізнятися цьогорічний фестиваль і чим там можна зайнятися, як порозважатися. Тому на гостей очікуємо і слідкуємо за нашим ефіром. Так, друзі, ну а також слідкуємо за станом зорі в однині, як зірка. Зірка? Зорей. Чого? Слідкуємо за станом чого? Зірок. Зірок. А зорей можна сказати? Не можна. Бачиш, треба інше слово підбирати. Ну, зараз буде підбирати слова вже не я зірка. З Каріною, а зірка нашого ранкового ефіру. Так, Марія Федорівна Левченко розповість, що там станом на 5 жовтня відбувається на небосхилі, як це впливає на нас, людей. В день красуні Венери мої найкращі вітання. А ми знаємо, що вона покровителька 2018 року. Отож, сьогодні панує Лев. Другий день він рухається, тобто місяць, наш супутник по знаку Лева. Значить, сьогодні дуже добре влаштовувати різного роду презентації, масові заходи. І, звичайно, сьогодні добре відправитись з проханням до шефа про підвищення заробітної плати. Сьогодні ми хочемо отримувати компліменти в свою адресу. Не поскупіться їх і для інших. Ми веселі, життєрадісні, ми хочемо щось поїсти смачненьке, щось жирненьке, шкідливе. Хоча Лев – це у нас вогнений знак, і організм сьогодні потребує білкової їжі. В дні Лева у нас дуже вразливе серце, так що сьогодні потурбуйтесь про нього. Ніяких навантажень, особливо вранці і ввечері. Зате дуже добре полікувати протилежний знак Лева – водолій, який відповідає за наші ноги. Сьогодні у нас день жаби, а це значить не дуже сприятливий день. Тобто сьогодні і сварки, і конфліктні ситуації, плітки, хочеться попліткувати про сусідів, про колег, про начальство, ну і, звичайно, про політику. Торгівля не буде сприятливою, так що сьогодні ви можете даремно потратити свої кошти або просто їх загубити, а можуть ще гірше їх поцупити у нас. Ні в якому разі не хваліться своїми досягненнями своїх діток, бо наживете заздрісників. В 1930 році в цей день народився Павло Попович, перший український космонавт. І оберегом для нас сьогодні, нашим амулетом, буде жадеїт. Камінь, який відомий як захисник понад 6 тисяч років. І нехай у всіх наших добрих справах нам сприяє розташування небесних світил.
Да. День Венери, день жаби, день лева. Дуже багато всього цікавого. Є привід сходити в зоопарк сьогодні. Так. Ні, ну бачиш, можна робити масові заходи сьогодні. І сьогодні Смайлфест має бути у Вінниці. Тому сьогодні ще день пішої ходи, до речі. Все це пішки буде поїдно. І день вчителя відзначає дуже по школах самого ранку. Будете пішки тому... робитися. Ну, щоб все було логічно, друзі. Окрім Смайлфесту, і після нього, так, якщо вам буде мало сьогодні розваг та посмішок, і ви захочете продовжити свій вечір, тому що не забуваємо, що сьогодні п'ятниця, а п'ятниця – це особливий день тижня для кожного по-своєму, але принцип один і той самий, так? Після Смайлфесту на вечір, друзі, десь приблизно на 8-9 годину можете рухатись в сторону Beer & Blues арт-пабу нашого Вінницького на концерт гурту Ларус. Кавер-бенд, який сьогодні вам заграє відомі світові хіти, драйв забезпечено, Максим Кохан вміє це робити, повірте, перевірено неодноразово. На власному досвіді. Тому сьогодні ми розігруємо сертифікатик до Beer & Blues на концерт гурту Ларус на дві особи. Єдиний момент, який хочеться уточнити, коли ви виграєте сертифікатик, просто ви його отримаєте, заберете 100%. Вхід вас вільний, безкоштовний. Але гурт, і не лише гурт Ларус, користується популярністю, і просто зателефонуйте і попередньо забронюйте столики, тому що бували такі ситуації, мені дзвонив директор Beer & Blues і казав, що люди приходять з сертифікатом, якби вхід вільний, ми їх пускаємо, але нема вільних місць, тому що все вже було зайнято. Тому, якщо ви отримали сертифікат, зателефонуйте, на цьому сертифікаті є номерочок, скажіть нам, будь ласка, столик на дві людини чи на шість, скільки вам буде там необхідно. Такими ну, спільними діями все вдасться. Трошки ми для вас, трошки ви для себе і зможете гарно відпочити. Зараз пропонуємо відпочинок для наших маленьких глядачів. Ставимо мультфільм про пригоди ведмедів. Після переглядаємо випуск новин і повертаємося до студії. Будемо посміхати сьогоднішніх посмішки. Відповідальність за вчасний запуск опалювального сезону в областях лежить на органах місцевого самоврядування. На цьому 3 жовтня під час урядового засідання наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його дорученням віце-прем'єр Геннадій Зубко провів всеукраїнську селекторну нараду. За інформацією НАК «Нафтогазу», чимало регіонів у новий опалювальний сезон входять із боргами. Аби виправити ситуацію, уряд Гройсмана виділив близько 8 мільярдів гривень на їх реструктуризацію. Однак не всі області поспішають укладати відповідні угоди. Вінниччина також має заборгованість, однак працює над її погашенням у рамках договірних умов між НАК «Нафтогазом» та місцевими теплогенеруючими підприємствами. Наразі область до початку опалювального сезону готова. Для цього було здійснено низку заходів. У Вінниці на завершальній стадії другий етап масштабного проекту з енергоефективності, що реалізується за підтримки Швейцарської конфедерації. Вже майже готова до експлуатації газова котельня на вулиці Зулінського, яку цьогоріч повністю реконструювали. Завершено і будівництво твердопаливної. Вони забезпечуватимуть гарячою водою та теплом 79 житлових будинків, дві школи, два садочки та лікарню. У 2016-му тут також повністю зробили модернізацію мереж, теплопостачання та встановили 68 індивідуальних теплових пунктів. Цей комплекс тих заходів і на Боженова, і тут, вони дають можливість а. зменшити кількість спожитого газу, б. зменшити викиди СО2, а це ми розуміємо, що це екологічна ситуація в місті в цілому, ну і відповідно зменшити навантаження фактично на гаманець кожного споживача, який користується газом. Україна отримала срібло за експорт меду. Хоча ще майже 3 роки тому була першою. Свої позиції медова галузь почала втрачати саме цього року. Причин декілька. На початку сезону у Європі та Америці сформувався надлишок меду. Ціну знизили з 2 євро до 1,5, і українські пасічники вирішили притримати продукт до кращих часів. Мед – це добре, мед – підсолодити життя. Так. Вітаміни на зиму, так, і настрій підіймається, солоденьке. Ну, всі полюбляють мед.
Бажаємо, аби у вас був солодкий день з гарним присмаком і з гарним настроєм. Ми хочемо поцікавитися, що вам підіймає настрій, що може вас ощасливити. І просимо, аби ви свою думку з цього приводу написали на нашій сторінці у Фейсбуці, тому що зовсім скоро ми будемо якраз зачитувати ці думки. І поки ми переглянемо випуск погоди, у вас є час ще написати. Я б сказав цю думку. Думку, поки, нічого поки не що у нас одна так? Думка, так, один коментар. Давайте після прогнозу погоди Наталя Павленко швиденько розповість, що там відбувається на вулиці. Ну, а ми зачитаємо ось цей один такий важливий для нас коментар від Альони Шураєвої. Будь ласка, після прогнозу погоди. Доброго ранку, дорогенькі. Від посмішки стане всім тепліше, співається в одній пісні. Скоріше б стало, друзі. Наразі стовпчик термометра піднявся до 5 градусів тепла, вологість 86%, атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Синоптики цього дня прогнозують нам хмарну погоду з проясненнями і опадів не очікується. Максимальна температура сягне 15 градусів із позначкою плюс. В принципі, все, як і прогнозовано. Ранок досить ясний, небо без хмарок, чисте, і вже десь на небосхилі он жевріє і прокидається сонечко. На вулиці досить вітряно і прохолодно, тому раджу вам одягати речі потепліші. І я жалкую навіть, що зранку не одягнула шапочку. Мої вушка вже замерзли. До речі, щодо вихідних, то режим підли осінь не ввімкнула. Очікується без опадів, навпаки, суцільне сонечко і максимальна температура сягне 18 градусів тепла. На цьому у мене все. В наступному випуску зустрінемось. Ну так, мінлива позитивність в нас в плані погоди. Плюс якщо мінус, на тижні трошечки було холодно, то на вихідних буде такий бонус і приємність. Тому буде гарна нагода погуляти парком якимось, пофотографуватися в листь. Да, це класично. Класичний період зміни аватарок в соціальних мережах. Да? Осінь прийшла, я в листі. Як оригінально, так? Поки ти анонсував аватарку Олени Шураєвої, яка писала нам коментар, у нас з'явила ще одна бажаюча написати свою думку з приводу нашої тематики на сторінці у Фейсбуці «Світанка». Ми запитали вас, що вам підіймає настрій і з чого ви останній раз сміялися. І так що? От, пишуть дівчата, Олена Шураєва, що забула, коли сміялася, просто так щиро від душі. Сподіваємось, наш ефір вам оновить трошечки м'язову пам'ять посмішки. А Ленка Балабуст пише, синуля завжди підіймає настрій, от з ним можна і не сміятися від душі. Ну, підтвердження того, що діти – це посмішка і це позитив, воно завжди актуальне і ніколи ситуація не змінюється. Все сказав. Ти мав зараз про дітей. Все сказав, що а що це я мав? Я тобі вже нічого... час говорити я про дітей. Максим нічого Дикатенко. Не винен. Зрозуміло? Поговоримо. Так, я вільна людина. Так, ну нехай не тільки синульки, а й доньки підіймають настрій не лише батькам і всім вінничанам. Запитали ми у героїв рубрики «Діти» про. І зараз кажу, що саме. Що викликає інтрига. У дітей? Що викликає? Ну, що змушує взагалі їх посміхатись? Можливо, це мультики, можливо, це подарунки, а можливо, це якісь ситуації. Давайте перевіримо. Ви чого тобі буває? Смішно, весело, радісно? Коли ми дуже смішно граємо з подружками. А в що ви граєте з подружками? Дочки матері. Так, то вона сідає і в качельку на пружинок, і я її катаю. І вам весело дуже? Угу. Я завжди ходжу в цирк, і мене там смішить клоун. Він ходить на потолку до гори ногами. Як ти думаєш, як йому це вдається? Це якась магія? Я думаю, що так. Коли мене подружки розвеселяють. А як подружки тебе розвеселяють? Коли вони мене щекочуть і завжди за мною бігають. Так тебе треба. Це секрет, як тебе розвеселити, щекотати і бігати за тобою. Так. Да. Наприклад, там папа робить їсто, а він зробив лату, а сказав мамі, що це таке, а він варення зробив, а треба було зробити суп. Скажи, а що тебе зазвичай смішить, так що ти смієшся від пуза? Просто, коли я просто, коли хтось
приклад якийсь показує дуже смішний, то я починаю сміятись. Це який приклад? Ну, коли він так робить щось. Що робить? Танцює якось смішно. Коли я бігаю вдома із своїми подругами, то мені теж весело. І з ними я глаюсь, катаюсь на качелі. І тоді ти смієшся, смієшся? Да, а як ти смієшся? Несправедливо. Ну, ось от реально, я сьогодні подумав, так? Ну, коли ділилися своїми порадами, дочки матері. Це не смішно, це дуже грустно. Ми теж грали з дочки матері. У мене питання, чому дочки матері? Де батя? Де бем-бем батя в зданні? Де хлопці? А ще потім у вас вистачає нахабності виростати і звинувачувати нас в сексизмі. Розумієш? Це починається з самого дитинства. Одразу прищемляєте чоловіків, дочки матері. Хто тебе прищемляє? Ти скажи, будь ласка, хто тебе прищемляє? Це яскравий, наглядний доказ. Так, друзі, ну, в будь-якому випадку дякуємо за думки, дякуємо за позитив і за цей сміх. Я зараз розкажу просто, чим займаються дорослі чоловіки, поки мова йде про сім'ю, про батьківство, так, і дочки матері. Там чоловік варення варить. Там в Чилихнівецькому місті Лумар, що на заході країни, власне, там чоловіки, вони займаються такими штуками. Це називається гарбузові перегони. Чим займаються дорослі? Що дівчата подарили, в тому і катаються. Ну, а чому подарували? Тому що їм цього і достатньо. Гарбузи якраз усі вирощують спеціально для змагань. Вага кожного повинна бути не менше 250 кілограм. Такий ще попробуй вручі, знаєш. Ну, для участі в цих кумедних змаганнях овочі використовуються в якості байдарки або каної. З цих гігантських гарбузів видаляють серцевину, перетворюють їх на човни. Таким чином, за допомогою весел, люди змагаються на швидкість в місцевому озері. Зараз побачите, як це виглядає. Учасники заходу кажуть, що найскладніше в таких човнах гребсти проти вітру. Було важко змагатися проти вітру, аби рухатися в певному якомусь напрямку до фінішу. Але коли ви знаходитесь всередині, докладаєте максимум зусиль, то це працює. Я думав, буде складніше. Поділився враженням учасник перегонів Майлін Матушек. Ось таке видовище. Може, на вихідних спробуємо на Південному бузі щось в гарбузах поплавати. Влаштувати. Угу. Такі розваги у світі. Це відео, власне, і набрало багато переглядів. Дехто говорив, що вони навіть в дощ, якщо звернули увагу, то там чи дощ накрапав, і це нікому не завадило і не налякало від якоїсь простуди. Ну, такі гарбузові перегони, собі, та й плавають. Угу. А знаєш, як ДТП тут називається? Гарбузова каша. Може бути. Добре, друзі. Ні, ну симпатично. Чому б ні? Досить такий цікавий захід. Ну, я б спробував, було б весело. Я там не сумнівався, друзі. Так, давай, поки ти не відплив звідси. Не зробив весла, поговоримо про ще трошки актуальних новин, да. Що там в мережі. Вгадай, хто це буде розповідати зараз. А хто ж це буде робити? Да. Я продовжу зараз водні процедури. Після водних процедур підійдемо до підводних ніжностей. Так, ні, це не те. Це я потім вам розповім. А що я хотів? Це я після рубрики «Спорт-спорт» вам, напевно, розповім цю штуку. Зараз розповім про інтернет-мемчики, які з'являлись і з'являються. І те, що вони пов'язані, це 100%. Всі пам'ятають Ждуна, да, Почекуна. Такого. Хто не знає, то це скульптор з Нідерландів Маргарет ван Бріфорд. Вона відома як автор ось цього самого Почекуна, який перетворився на мем. Представила публіці своє нове творіння. Фотографії твору мистецтва вона опублікувала в своєму інстаграмі. Ось так виглядає новий Почекун 2, так? Ну, ще немає імені у цієї скульптури, у цього чогось. Скульптура являє собою таку зморшкувату
Тушу тілесного кольору, через складкий великий ніс, важка істота, схожа на лежачу собаку або тюленя. При цьому у нього є задні кінцівки і людські ноги. У підписі до публікації Бріфорд оголосила, що подивитися на її творіння можна на виставці в голландській Гаазі. Йому потрібно ім'я, зауважила вона, додавши, що прізвисько має бути англійською мовою. Передплатники, підписники, іншими словами, нового творіння Бріфорд привело в захват. Вони почали придумувати безліч різних імен для цієї істоти. Англомовні коментатори пропонували обіграти сумний вигляд скульптури Седді або його схожість з потворним щеням Піглі. Ось так. Найбільшу винахідливість проявили і наші вітчизняні коментатори. Вони пропонували для безіменної скульптури такі імена, як Ревун, Смірнець, Жерун, Хочун, Брехун, Повзун і Тюлене Шарпей. Ось такі варіанти, що обере скульптор, так, автора, саме Маргарет ван Бріфорд. Це вже будемо чекати і тільки здогадуватись, але у вас є ще можливість щось там уявити собі, подумати, як назвати. Мені якраз версія Жеруна найбільше сподобалась, тому що перед тим, як ти сказав, що це версія, знову ж таки, на процес чекання, я подумала, що це якась така пародія на когось на біговій доріжці, знаєш, коли там вперше приходиш до спортзалу і думаєш, як це зробити ці перші кроки. Да, ось так, якщо обрізати, то Жерун, він якби ні до чого не закликає, знаєш, тому що почекун, там би є виправдання якоїсь дії, да, там він сидить, чекає. А Жерун, ну що, просто жирний. Може, довго схудун якийсь, так? Людина, яка чекає, доки схудне. Ну, щось таке. Ну, можете собі пофантазувати, відправити варіанти. Ще основне ім'я ось цього не затверджено. Все. Ну, ми не будемо довго чекати на те, аби зробити якісь кроки в своєму житті, щось корисне для себе. В нас зовсім скоро. Просто зараз з'явиться рубрика «Спорт, спорт, спорт». Там тренер Марія Гройсман, тренер фітнес-клубу «Атом» проведе ранкову зарядку. Всім бадьорого ранку. Я пропоную прислухатись до порад і виконувати вправно і пильно. Чому? Тому що Гройсман ніколи не порадить погано. А щоб ваш ранок був по-справжньому бадьорий, виконуйте разом з нами ранкову зарядку. Сьогодні ми вам продемонструємо вправи з напрямку Dynamic Postural, які розігріють всі ваші клітинки. Отже, розпочнемо. Робимо один гарний вдих, стягуємо наші лопатки до центру, видих і повільно опускаємо вниз. Перше коло ми виконуємо все повільно, наша зв'язка пропрацьовується, ми робимо вдих, витягуємо, розкриваємо наші пальці, повільний нахил через сторону, через правий бік, ми відкриваємо наш грудний відділ і на видих округлюємо його. Ще відкриваємо, додаємо праву ногу угору, витримуємо паузу, тут потрібно виставити все в рівній лінії, натягнути наші носки і дихати. Ще 4, 3, 2, правий крок назад. Ми робимо гарний вдих, ручками ведемо через сторону з ротацією, видих, пауза вгорі. Повільно стягуємо наші лопатки до центру, відводимо за голову та витягуємо через сторону. Далі починається цікаве. Правий присід у бік, фіксація, на п'ятки надавили, повільно дихаємо, ще 4, 3, 2, і наші долоні торкаються підлоги. Вистрибуємо гарно в планку. Тут у нас пауза, дихаємо, 4, 3, 2, таз угору, собака лицем, обличчям, собака обличчям донизу, плавна хвиля, віджимаємось, підйом угору, пауза і стрибок уперед. Повільний підйом, розкрили наші долоні. Те саме виконуємо в лівий бік. Повільний вдих, стягуємо лопатки, витягнули. Видих, нахил, повільно. Нога угорі, виконуємо крок назад. Вдих, повільна ротація та видих. Стягуємо лопатки біля вух. Через сторони виконали крок, дотикнулись до підлоги, стрибок. Таз угору, хвиля, віджались, підйом, стрибок і видих. Дана функціональна зв'язка замінить вам ранкову зарядку.
Спробуйте запам'ятати, і тут ви тренуєте не тільки м'язи, а ще й мозок. Всім гарного дня! Одна річ бути гарними ззовні, інша річ ще і тут щось тренувати. Тому поєднання приємного з корисним у нас відбувається щоранку. Не пропускайте зарядку від фітнес-клуба «Атом». Да, ну і щоб не завадило, то це імунітет. Так, його треба підсилювати, друзі. На зиму готуватися, бо зараз якісь такі віруси ці ходять, це просто капець. Ми сиділи, спілкувалися, скоро... Бідкалися, це плакалися, сиділи. Один одному, доки там спортом займались, друзі. Да. Тому що бережіть себе, здоров'я, ну, це дійсно основна мотивація, яка має бути у вас, тому тоді що... Тоді і посмішки будуть, і все інше. Абсолютно правильно. Так, друзі, обіцяв я наперед трішки забіг на рахунок підводних ніжностей, процедур і так далі. Ось говорили за почекуна такого тюленя, да, тюленя Шарпея. Поговоримо за справжнього тюленя, який, ну, як мінімум посмішку викликав у дайвера, зараз викличе і у вас. Отож, Бен Бервіл, 49 років, вивчав узбережжя островів Фарн, графство Нортумберленд, Великобританія. Лікар пірнав на дно Північного моря, де зустрівся з тюленем. Просто неймовірна зустріч. Істота виявилась дуже дружелюбною та почала обіймати дослідника. Спочатку тюлен ніжно поплескав Бена по руці, обнюхав і роздивився спорядження для дайвінгу. Потім тварина обхопила чоловіка ластами. Бен погладив тюленя по спині, пише Daily Mail. Ну, він сам лікар-терапевт з прибережного міста Амбл. Пірнає вже більше 32 років. Якщо йому зараз 49, то неважко порахувати, що він 17 років займається саме цим. Він також працює дослідником на кафедрі морської біології університету Ньюкасла, вивчає сірих тюленів і білих дельфінів із дзьобами. За даними фонду дикої природи, численність сірих тюленів на британському острові збільшилась на 140%, тоді як на початку 20-го століття їх кількість становила всього 500 особин. Сірі тюлені, що живуть біля берегів Великобританії, становлять 40% від загальної кількості сірих тюленів у світі взагалі. Це досить таки серйозна відсоткова доля, тому, ну, і зрозуміло, що це викликає зацікавленість у дослідників, у лікарів і так далі. Є маленьке коротеньке відео ось цієї романтичної зустрічі людини і тюленя. Ну, воно миле таке, давайте подивимося. Ну, прикольно, правда? Ну, незвично просто. Треба нам вчитися привітності якоїсь, правда? Ну, ми звикли до відео там з собачками, там, з котиками, так? Ну, а тюлені... Але коти, якось... вони і під водою коти, напевно. Хочуть умазатися, бурчати. Це дивлячись, які. Це від характеру все зле. Бо є такі, ну, так, що... Є, що... Не підійди, бо вона собі королева ходить там, ходить, знаєш. Дивиться на тебе і говорить, що ти тут робиш? Їсти дав і пішов. Ну, так. Все, друзі, давайте посмішки знову ж таки додамо і думками вінничан, що їх веселить, що їх втішає і що їх змушує посміхатися. У нас встигнемо? Встигнемо. Рубрика «Публічна камера», будь ласка. Що викликає у вас посмішку? Що зазвичай вас змушує радіти, посміхатись? Що, хто, можливо? Друзі. У мене такі друзі, що там завжди, там не можна не сміятися. А чому? Ну, такі друзі в мене. А що вони такого виробляють, що ви сміятесь? А в нас, ми як десь не йдемо, десь відпочивати, десь гуляти. У нас постійно посмішки і радість. Анекдоти вам розказують? Там друзі такі анекдоти. Вони самі, самі по собі. Самі друзі анекдоти. Так. Це, ну, теплий чай, близьке оточення. І коли в людей, які близькі до тебе, гарний настрій, це просто автоматично передається. Вам? Да. А як, от, наприклад, зараз осінь, дощі, я б не посміхалась навіть. А ви як посміхаєтесь? Я шукаю свій чай. Що зазвичай вас веселить і піднімає вам настрій? Ну, в даний час це гарні дівчата, які посміхаються на зустріч. О, це найголовніше. І ще коли в коротких спідницях йдуть, головне, не зимою. Це вже нюанси. Перше, що мені піднімає настрій, це друзі. Хороша компанія, весела компанія і шоколад. Шоколад? Да, це. З'їли плиточку шоколаду і зразу.
ціла шоколадка, тоді вже. Ціла шоколадка і ходиш з посмішкою весь день. Це друзі, якісь зустрічі з друзями, щось разом зробити теж. Близькі люди, з якими поспілкуватися, вже стає краще. Теж мені дуже прогулянки по гарних місцях. Ну, звісно, що була добра погода, бо прогулялася так гарно, але холодно, то, на жаль, нічого не дає. А якщо зима, завірюха, йдете по вулиці, навколо людей немає, що могло б викликати вас посмішку в завірюху? Тварини, я люблю тварин, особливо. Маленькі котики, це дуже мило. Такий свій борсається в сніжку і вже і посмішка з'явилась. Так, так, може і так. Або якийсь гарний фільм, якийсь або приємний, або якась комедія. Це піднімає на вулиці? Настрій. Ні, ну не на вулиці, але коли вже прийшла додому. Після завірюхи. Ой, а що в мене викликає посмішку? І я вже посміхаюсь, друзі, веселіше стало на душі. Ну, та не вже. Дива. Та не вже, дива. Дива, поки ефір наш не поділився на прихильників винника, на прихильників тварин. Нагадаємо, що ми сьогодні говоримо про посмішку. І йшлося в думках віничан і про те, що компанія весела підіймає настрій, друзі. Я думаю, що сьогодні буде супер велика і дружна компанія гуляти вулицями міста, тому що в нас сьогодні відбудеться Вінниця Смайл Фест. А трошки пізніше ми вітатимемо в студії організаторів цього фестивалю Христину Коваленко та Катерину Музичко. Ви дізнаєтеся, де збір, яка форма одягу, хто буде присутній і чим можна буде зайнятися, до якої години. Тому пильнуйте, і сьогодні у вас посмішок точно буде вдосталь. Круто. Ти прийдеш? Ага. Куди? Почекун. Потупун, я б сказав. Так, а що ти від мене хочеш? Якщо ти зараз маєш розповісти про собак. Я хочу, аби ти представив, оголосив, анонсував мою розповідь. Шановні друзі, зустрічайте. Каріна Чайковська розповість неймовірно корисну та цікаву інформацію для вас лише сьогодні, 5 жовтня. Каріно. Ну, так ти оце? Ladies and gentlemen! О, диви, Аркадій аж прокинувся. З понеділка встати не міг, а тут оп, до п'ятниці. Бо я знаю, Аркаша сьогодні на вечір вже готується, там плани собі не забувало. Вже вогу, нас може до кінця ефіру звучати. Я вже з пляханом прийшов на ефір сьогодні вже. Все, жартуємо. Так, давай швиденько розказуй. Посмішки, це добре. Я швиденько дуже розповідаю, що ми так будемо віддавати сертифікат на сьогоднішній виступ гурту Ларус у закладі Бірен Блюз. Телефонуйте до нашої студії, зовсім скоро ми вам його віддамо. Я ж видань розповідаю, що у Бангкоку дозволили офісним працівникам приходити на роботу з домашніми тваринками. Так. Аби ті не сумували вдома, їх дозволили брати з собою. В Таїланді цей звичай вже якось набув популярності. Особливо це стосується агентства, де ненормований робочий день. Де не з 9 до 6, де є якісь паузи, є якісь рухи, і можна з собою там брати тваринку. Роботодавці вважають, що така політика сприяє ослабленню напруженості на роботі, а крім того, допомагає зберегти цінних для фірми співробітників. Можливо, хтось на роботу не хоче йти, бо шкода залишити ось цю мушку вдома наодинці. Так. І влаштовуючись на роботу, кажуть, що в цих країнах багато хто запитує про можливість брати із собою тваринку. Одним з таких дружних місць для собак вважається рекламне агентство в Бангкоку, де на 200 співробітників припадає 20 собак. Там, напевно, окремі кімнати існують для них. При цьому безсімейні такі колеги також задоволені, ті, хто не має тваринок, кажуть, що присутність домашніх тварин допомагає наладити відносини в колективі та розслабити там. А у вас хто? Дівчинка, а ви, а скільки рочків там, а яким кормом годуєте? А давайте, Аня, я вже бачу, вони знайомляться. Може бути і так. Ну, кажуть, що іноді ці тваринки вносять такий хаос в офісне життя, але все завершується добре і є від цього користь. І нібито все непогано, але є одне але. Алергія. Зараз ми побачимо його на наступній фотографії. Знову вся проблема в котах. Тому що як можна працювати, якщо він ось так приліг і не дозволяє? Каже, приділи мені трошечки якоїсь уваги. Хоча з іншого боку, він може попрацювати за вас, якщо його гарно надресирувати. Є ще версії того, що може відбуватися. Давайте переглянемо. Так, якщо у вас є якийсь, як це називається,
тваринка така. Борсук чого? Може борсук, може якийсь хом'як, можна його навчити працювати, він буде частину ваших обов'язків. Бабак. Бабак, ось, точно. А після 6-ї вечора буде ось таке явище проглядатися біля офісів, я думаю. Тому ідеї з приводу того брати до себе тваринку працюють вже в деяких країнах і приносять свої результати і посмішки офісних працівникам. Я завершила. Круто. А тепер слово надається. Слово надається. Ти на час дивилась, ми вже розігрувати маємо. Так, сертифікат Артпаб Бірен Блюз, сертифікат на концерт гурту Ларус на дві особи. Телефонуйте 067-01-20-121. Поспілкуємось і віддамо вам його. А зараз давайте послухаємо думку гастроентеролога, нашого експерта. Про корисні продукти для організму розповість Наталя Кізлова, а ви вже телефонуйте. Якщо людина переїдає, то в неї розвивається так званий функціональний демпінг. Тобто тоді з'являється сонливість, хочеться поспати. І при постійному переїданні порушується моторика шлунково-кишкового тракту, що може призводити вже до якихось хронічних захворювань. Спочатку починаються функціональні розлади, це ніби не хвороба, але якість життя погіршується, а потім вже може розвиватися хвороба. Тому потрібно вживати легко засвоювану їжу, потрібно вживати корисну їжу і їжа, яка містить, дійсно несе користь для організму. Значить, вживати натуральні продукти. Це можуть бути і морепродукти, це можуть бути тваринні продукти, рекомендується для кращого засвоєння це білі сорти м'яса, це білок яйця, можна комбінувати різні овочі, навіть приготування там омлетів разом з овочами і з грибами. Також зараз дуже різноманітні є рецепти, там де морепродукти із листяними салатами, з додаванням насіння, із додаванням оливкової або кукурудзяної олії, що теж дуже корисно для організму. І якщо ми вживаємо м'ясо, то його потрібно вживати в першій половині дня. На вечірній час уже краще вживати якусь або запечену рибу з овочами, або взагалі на ніч рекомендується випивати стакан кефіра або йогурта. Значить, має бути різноманітне харчування в вигляді зернових. Тобто дуже багато ми зустрічаємо людей, які вживають тільки одну овсянку. Вона не може бути корисною, тому що вона не містить всіх тих поживних речовин. Вона може мати місце, але з додаванням ще інших компонентів. Ранок повинен починатися ще перед вживанням їжі із склянки прохолодної води. Завдяки цьому активізується вся ферментна система організму і ми, скажімо так, пробуджуємо свій організм. А вже в подальшому, вже до вподобання переносимості, смаків і таке інше, можна вживати продукти. Приємну історію розповів Каріні та Вадиму. Вам не розкажу, бо ще дуже рано. Так, ми анонсували, що зараз розіграємо сертифікат до закладу Бірен Блюз. Так, і до нас дозвонилися. Ви там зможете гарно провести час. Поїсти, попити. Пивоварня. Посидіти. І в них є своя авторська. Дуже все смачно і стильно, тому не пошкодуєте той, хто до нас дотелефонувався. Добрий ранок. Алло, ви нас чуєте? Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Робіть гучніше. Але увага, Аркадій, зараз увага. Не музику в студії, а телефонний дзвінок. Ану, давай. 3, 4. Алло. Доброго ранку. О, красавчик, супер. Оце Аркадій нам настрій підійняв. Давайте знайомитись, як вас звуть? Лена. Лена, прикольно. Ви теж погоджуєтесь, да, що це класно? Вас настрій? Так, класне ім'я взагалі, супер, мені подобається. Да, супер. А що подобається? Ім'я подобається, так? Ім'я подобається. А гурт Ларус подобається оцей хлопчик Максим Кохан? Так, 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 класно. А ви знаєте, да? Ходите на концерти Ларуса?
Звичайно, піду, чому ж ні? Чому ж ні? Зекономити 160 гривень, я вам скажу так. Ну чому це? Для нових вражень, це ж круто. Абсолютно правильно. Олена, скажіть, будь ласка, що вам під... Ну, ви дуже позитивно і це дуже приємно, тому що, ну так, на жаль, трапляється, що зранку багато хто телефонує, так, алло, добрий ранок. Рятуйте. А ви одразу так вірвались в ефір. Що вам підіймає настрій? Ось сьогодні, що вам підійняло настрій? Програма «Діта» кожного ранку. Я прокидаюся 7 годин на камеру, «Діту» і дивлюсь, і я це все. Все, забирайте сертифікат, він ваш 100%. На сертифікат ви нас нахвалили, я вам скажу. Так, так. Ми вас вітаємо. Олена, дивіться, сьогодні ввечері о 9-й годині буде концерт гурту «Ларус». Максим Кохан, його банда-команда зіграють класну драйвову музику. Я впевнений, що ви з цим знайомі. Дивіться, єдиний момент, я хочу нагадати, і просто у вашому обличчі, щоб почули нас всі. Зателефонуйте до «Бюрен Блюзу» і просто скажіть: «Алло, я сьогодні прийду королева відпочивати, в мене є сертифікатик». Єдине, що займіть місця, тому що, щоб ви не стояли. Ось. Все? Вже побігло. Інструкцію прослухала. Достатньо. В реальному часі. Так, ну не почули ми від Олени побажання і привітання. Я впевнений, що позитивку отримали щойно всі. Пані Олено, якщо ви нас чуєте, сертифікат ваш, телефонуєте, Світлана розповість, де його забрати. І сьогодні ввечері концерт гурту «Ларус» до вашої уваги. Можете когось з собою взяти, таку ж саму позитивну подружку, або свого хлопця, або того, кого б хотіли бачити своїм хлопцем. Ну, вибирайте, у вас плюс один, так що все добре. Ідею ми вам накидали, сертифікат віддали, тепер перейдемо до новин, вони вже зачекалися до того, аби вийти в нашому ефірі, тому дивимось і повертаємося до студії «Світанку». Головну дорожню артерію Жданівської об'єднаної територіальної громади, яка не бачила ремонту близько 30 років, капітально ремонтують. Почали ще у серпні, нині на фінішній прямій. Будівельники запевняють, 2-3 дні і здадуть об'єкт. Якість гарантують, бо дотримуються усіх технологій. Це тристоронній проект, у якому взяли участь влада, бізнес та громада. Його реалізація стала можливою завдяки реформі децентралізації. На Жданівську об'єднану громаду 4 300 000 виділено з обласного фонду. З бюджету об'єднаної громади було виділено 1 000 000, і долучився бізнес, що надзвичайно приємно, де ми можемо спостерігати, на жаль, не в кожній об'єднаній громаді, на жаль, не в кожному куточку нашої Вінницької області, в сумі 4,5 мільйона, майже 5 мільйонів. Дружинам ветеранів – увагу влади та громади. Активісти, волонтери, представники державних служб та депутати радилися сьогодні, як допомогти жінкам, чоловіки яких загинули на Сході, або ж тим, які тривалий час змушені жити без підтримки своїх мужніх половинок. Зустріч відбулася у рамках проекту «Жіноче коло», який реалізує громадська організація «Авеста», волонтерська група «Бойові бджілки» за підтримки відділу преси, культури та освіти посольства Сполучених Штатів. Для жінок-ветеранів проводитимуть правові консультації, соціальний супровід та психологічні тренінги. Той дух і той громадський рух, і та свідомість, і патріотизм громадян Вінниці, вони вражають дійсно. Я мушу це зазначити. У нас для порівняння, от у Львові 3 проекти, але це велике місто, і у Вінниці. Вінниця трошки менше, але така кількість громадських організацій активних, а не тільки зареєстрованих, що ми постійно отримуємо пропозиції. Не помилитись із вибором майбутньої професії вінницьким школярам допомагають фахівці міського центру зайнятості. Уроки профорієнтації проводять як на виїзді, так і безпосередньо у навчальних закладах. Кажуть, таким чином учні можуть зрозуміти, які найбільш затребувані спеціальності на ринку праці і що краще у майбутньому – білий комірець чи робочі руки. Це вже не перша зустріч, яку організовують представники центру зайнятості. У майбутньому хочуть познайомити школярів із професіями ландшафтного дизайнера, інженера та агрономічними спеціальностями. Ще про одну спеціальність, яка не котується в трудових книжках, і зазвичай кажуть, а що це за робота така, да? Що це, а коли ти нормально жити почнеш?
Це спеціальність гумориста, коміка, друзі. Я з цим стикаюся все своє життя. Так, ти ким працюєш? Ведучим. А робиш де? Да? Ми проговорювали нещодавно. Сьогодні, ось, до речі, у вас буде можливість пересвідчитись в тому, що це дійсно справжня праця, і познайомитись з такими людьми, як гумористи та коміки. Люди, які і підіймають нам настрій, і для них це в першу чергу улюблена справа, по-друге, це для них вже справжня професія. Сьогодні відбудеться фінал чемпіонату КВН, а він ще є у Вінниці, на призи мера Вінниці Сергія Моргунова, який розпочнеться в Міжнародний день посмішки, тобто сьогодні, 5 жовтня, о 18:30. Приходьте раніше, щоб зайняти місця у вільному продажу квитки у касі нашого будинку культури. Міський палац мистецтв «Зоря». На сцену вийдуть 5 команд з 5 університетів Поділля, а саме ВНТУ – команда «Короче гумористи», ВДПУ – 5 хвилин, ВНМУ – Хесаям, ДОНУ – «Триголовий гусь Олешка», команда називається, а також ХУП – «Свої люди». Тому, будь ласка, сьогодні 5 команд будуть розважати вас і з'ясовувати стосунки на сцені міського палацу мистецтв «Зоря» на фіналі чемпіонату КВН на призи міського голови Сергія Моргунова. Ідеї на вечір для тих, хто любить посміятися, ми запропонували. Тепер хочемо вам підкинути ідею сходити на концерт. Я думаю, він сподобається тим, хто любить класичну музику, мистецтво і все тому подібне. Тому що сьогодні в нашому місті буде виступати Святослав Кондратів. Він очолював музичну групу, яка підтримувала українську олімпійську збірну в Пекіні. Разом з етнопроектом об'їздив всю Америку і Канаду. Його запрошують до шоу «Голос країни», де його скрипка якраз допомагає завойовувати глядацькі симпатії кращим вокалістам проекту. Його ще називають українським Девідом Гарретом за віртуозну гру на скрипці. Він знімає музичні відео в різних куточках світу. Ці відео набирають шалену популярність, мають купу переглядів. І якщо ви хочете подивитися на це не на відео, а вживу, то завітайте сьогодні до Вінницької обласної філармонії. Там буде дуже музично вишукано. І для тих, хто полюбляє саме скрипку, я думаю, це буде прекрасно. Завершення робочого тижня. Так, ну а ми паралельно перейдемо до прогнозу погоди. Наразі у нас вже третій випуск погоди, контролює ситуацію на вулиці Наталя Павленко. А як змінилась погода на 8 годину, станом на 8 годину, і як буде змінюватись впродовж дня, все дізнаєтесь. Доброго ранку глядачам світанку. Британські вчені довели, що смачна їжа є протидією осінній хандрі. Тому що виділяє гормон щастя. Власне, я британцям довіряю. Як сказали, так і роблю. Наразі стовпчик термометра піднявся до 6 градусів тепла, вологість 86%, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. За півгодини на вулиці погода, в принципі, не змінилась. Так само прохолодно, вітряно, відчувається вологе повітря, із рота йде пар. Однак напрочуд ранок ясний. Без хмарок, небо чисте, і вже спрокинуло сонечко і світить на небосхилі. Загалом день обіцяє бути хмарним, з проясненнями, опадів не очікується. Максимальна температура сягне 15 градусів із позначкою плюс. Загалом вихідні очікують наш сонячний і весь наступний тиждень. Незначним, однак все ж таки теплом осінь нас ще потішить. На цьому ставлю крапку і піду нарешті їсти свій антистрес. Кожного свої методи, ми вас цього тижня корисні або не дуже опитували, як хто бореться з цими осінніми негодами різними, як хто закаляється. Ну і на останок тижня вирішили проговорити про посмішку, аби поставити якесь таке завершення позитивне в цю п'ятницю. Ну і перерватися хочеться від таких кумедних різних ситуацій на щось дещо серйозне, бо цього також не можна. В нашому місті багато чого відбувається, і хочеться почути, чим же жило місто останню добу. Про це якраз і розкаже представниця муніципальної поліції Наталя Дика.
Вітаю вас, шановні вінничани. До вашої уваги інформація від ситуаційного центру про події нашого міста. Вчора, 4 жовтня, близько 9 години ранку, до одного із мобільних додатків вінничани надіслали повідомлення про дорожню транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Липовецька та вулиці Гонти. За даними патрульної поліції, водій автомобілю Рено на перехресті нерівнозначних доріг не надав перевагу у русі автомобілю ЗАЗ, а той за інерцією зіштовхнувся із автомобілем Volkswagen та декоративною огорожею. Усі транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень і на місце події було викликано патрульну поліцію. У результаті на водія Рено було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Під час опрацювання листа з департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради щодо незаконного розміщення рекламних засобів на фасаді приміщень по вулиці Келицька та вулиці Магістратська, працівниками муніципальної поліції було складено два протоколи за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення на директора медичного центру. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати точну дату, час, адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація, як завжди, для наших водіїв про ранкові затори у місті. На центральному мосту навантаження руху транспортних засобів триватиме з 8.10 до 9.05. На Київському мосту мінімальне уповільнення триватиме з 8.30 і до 9 години ранку. Перехрестя вулиці Братславська та вулиці Привокзальна рух транспортних засобів ускладниться з 8.00 і буде тягнутися до 10.15 в обох напрямках руху. Староміський міст матиме перенавантаження з 8.05 до 9.55. Бажаю усім гарного дня та веселих вихідних. Бувайте! Веселі вихідні у нас розпочнуться ще сьогодні, тому що будемо святкувати Міжнародний день посмішки, поговоримо за смайл-фест, який зарядить вас енергію не лише на сьогоднішній день, на вихідні, ну і на наступний рік також, сподіваю, заохотить вас посміхатись набагато частіше і дарувати гарні позитивні емоції довкола усім своїм близьким та рідним. Так, співорганізаторка Вінниця смайл-фест Христина Коваленко та Катерина Музичко сьогодні у нас в гостях більш детально розкажуть, як це все буде відбуватися у нашому місті, коли розпочнеться, як і куди будуть крокувати люди, які будуть дарувати посмішку, ну і що буде сьогодні змушувати посміхатись вінничан. Все це більш детально зовсім скоро. Поки наші гості вже дістаються з студії, я вам розкажу про те, що відбувається у світі туризму. Там з'явилася новина щодо того, що у блогерки Наталії Васильєвої знайшли на сторінці дуже багато цікавих світлин, почали розпитувати, що це за локація. І вона розповіла своїм підписникам у Фейсбук про унікальну місцину, яку їй пощастило побачити у В'єтнамі. Це печера Шондонг, яка досягає 200 метрів у висоту і близько 150 в ширину. Це найбільша печера в світі. Місцевим жителям ця печера відома з 1991 року, а тільки в квітні 2009-го до печери дісталася група британських спелеологів, які взялися досліджувати таке диво природи. Ну, здається, дивним, що раніше ніхто не знав, а виявляється, це найбільша печера у світі. В середині там тече і шумить стрімка річка, яка довгий час створювала незвичайні тунелі різноманітної форми в гірських породах. А в деяких місцях течія виходить на поверхню. І під час сильних повеней вхід в печеру фізично неможливий. В деяких її місцях, куди через щілини проникає таке світло, росте трава і навіть дерева. За даними археологів, які досліджували цю печеру, в її залах можуть вміститися сучасні хмарочоси. Можете собі уявити, яких масштабів вона досягає. Там навіть такі кемпінгові містечка з'являються, тому що є багато охочих поночувати там, зустріти схід сонця, відчути всю цю атмосферу. Однак не тільки
гігантські розміри вразили науковців. В підземеллі ховаються глибокі прірви і незвичайні кам'яні колони такої дивовижної краси. Ще кілька фотографій можемо переглянути. Зараз навіть не віриться, що ніхто ніколи не знав про існування таких гігантських природних див, які реально нагадують якесь загублене підземне місто. Мені це нагадало якісь декорації до фільму, не знаю. Ну, природі ще багато чого невідомого для нас. Будемо його досліджувати, можливо, блогери і будуть допомагати, тому що якби не ця публікація, ще б менше людей знало про такий природній гарний об'єкт. Тому так, подорожувати це цікаво. Це цікаво. Ми намагаємось також постійно вас відправляти в мандрівки, нехай і віртуальні, але тим самим цікаві та корисні. Сьогодні ми відправимось до Тунісу. Це острів Джерба. Там Світлана Грук віртуально побувала і вам розповість. Тому, будь ласка, віртуальна подорож. Після цього зустрічаємо гостей нашого ефіру. Поговоримо за Smile Fest. Доброго ранку, друзі! Сьогодні подорожуємо до Джерби. Гостинна арабська культура та приємний клімат – запорука цікавого відпочинку у Тунісі. Саме ця країна відкриває мандрівникам зовсім інший світ – світ Північної Африки. На півдні Тунісу розташувався острів Джерба. Тут ви знайдете типові мавританські села. Найголовніше місто острова – Хумцук. У центрі міста розкинувся критий ринок, де завжди безліч свіжої риби. Ринок оточують майдани, кафе, базарчики, ресторани та крамниці. Тут завжди повно люду і тут завжди відбувається щось цікаве. Погода на Джербі майже ідеальна. Продовж року тут по-літньому тепло та сухо. З пустелі дме приємний теплий бриз, який називається Сироко. Північно-східне узбережжя всипане комфортабельними готелями. Тут на мандрівників чекають одні з найкращих та одні з найдовших піщаних пляжів. Можу похвалитися Туніс однією з найвідоміших синагог світу – Ель-Гріба. Їй понад 2000 років і вона вважається найстарішою на африканському континенті. Без сумніву, зацікавлять вас печерні помешкання місцевих жителів. Незвичайні домівки витесують у скелі і ховаються там від спеки та сонця. Гостинності місцевим не позичати, тому ви спокійно можете познайомитися з їхнім побутом та традиціями. А якщо пощастить, то й пригостять вас делікатесами туніської кухні. Кіноманам радимо обов'язково завітати в село Матмата. Його вигляд нагадує місячний ландшафт, тому й не дивно, що у туніському селищі знімали фільм «Зоряні війни». Ці охочі можуть також зупинитися у справжньому бадуїнському таборі, який називають воротами у Сахару. Не хвилюйтеся за умови проживання. Майже всі намети обладнані кондиціонерами та мають гарячу воду. Що ж, друзі, на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Ми йдемо на Смайлфест. А ви йдете? Знаєш, треба так думати. Понятно? Понятно. Так, друзі, я тут себе відчуваю справжнім чоловіком. Востребованим, так? Тому що додалась кількість красивих дівчат у нас у студії. Отож, будь ласка, давайте знайомитись. У нас Христина Коваленко та Катерина Музичко, співорганізатори Смайлфесту, куди вже ми пообіцяли, що сьогодні прямуємо. Так, дівчатка, доброго ранку. Привіт. Доброго ранку. Привіт. Доброго ранку, це світанок. Розумієш, навіть нема питань, як прокидаєтесь. Все позитивно, дівчат. Веселі, зайшли одразу сміх у студії. Тож у нас Вадік. Подарунки. Вадік стоїть, дивиться в ту камеру і не розуміє, що працює.
чую не та, а ось та, що поруч. Да? Так, жарти жартами, посмішки посмішками, але будь-яка імпровізація, будь-який сміх, все має бути організовано. І мало хто знає, що за цим стоять люди, які роблять немалу роботу, щоб подарувати посмішку вінничанам. Тому, дівчатки, розповідайте, коли це буде розпочинатись і що це буде? Ну, направду, скоро, дуже скоро, вже об 11-й годині. О, то 2,5 години залишилось. Так. На головній вежі нашого міста Артемова. Так. Прапор Вінниці ми заміняємо на прапор Смайлфесту. Ого, ось тобі це пробнички принесли. Пробнички, так. Тут багато в нас пробничків, ось є і такі. Це теж, до речі, ми вам залишимо, ми до вас задобрюємось. Хочемо, щоб ви до нас прийшли. Я знаю, що зроблю. Я наклею сюди, щоб я не яблуко рекламував, а смайлик. А Смайлфест. Більше користі. Дуже будемо вдячні. Тому сьогодні в 12-й годині прапор міста червоний заміниться на жовтий. Я думаю, так, що це викличе шквал в соціальних мережах. Що ж таке? Хто захопив Вінницю, що трапилось. Так. Виявляється, що просто на одну добу у нас місто усміхнених людей знайде свій прапор. Так. Тому ось така от штука у нас є. Лозунги якісь знайде місто усміхнено людей. Звісно. Причому у нас лозунг дуже такий хороший, позитивний. Зроби добру справу, подаруй посмішку іншому. Ми позиціонуємо себе як такий більш соціальний фестиваль. От ми не претендуємо на гуморини, на якісь такі формати камеді чи чогось іншого. Ми за сучасний український гумор. Залиште це на мене. Так. Окшеф. З нами, дівчата, що не вперше проводили такий фестиваль, коли був дебют і що змінилося за оцей період до сьогоднішнього часу? Ну, в 16-му році ми почали вперше. Це була, знаєте, така проба пера, коли в нас починалася, була ідея, а чому в місті усміхнених людей немає якогось такого свого тематичного фестивалю. Вирішили, що круто було би почати і зробити з карнавальної ходи. І потім воно все як сніжним комом наростало. Окей, карнавальна хода, куди ця хода приходить? Окей, куди сюди веде вона людей? Так, сюди приходить. А що там? Ну, що люди одразу розійдуться? Ні, потрібно робити якесь містечко, якесь наповнювати його чимось. Ок, а як без звука, без сцени? Теж ніяк, давайте сцену. Ну окей, а якщо хтось не любить вуличні заходи, а любить якісь, ну, такі камерні більш заходи, але теж тематичні, треба щось для них. Додали ще програму вечірню. А як же діти? Давайте ще дитячі. Ну і власне все з однієї ідеї воно закрутило. В принципі, це почка, вона ланцюжок, це об'єднав величезний фестиваль. Так, і це ми зараз третій фестиваль маємо і в нас цього року. Ювілей 55 років Смайлику, бо у 1863 році Гарві Белл придумав цей символ, який складається з двох крапок і дужечки закритої. Яка ти інформативно підкована. А я готувалась. І до Смайлфесту дівчата готувались. Ну давайте ми будемо потрішки розповідати за те, що відбувається. За ну, два роки цей повна настільки доріс, до чоловіків що ми в кінці перейдемо, щоб вирівняти гендерну рівність. Це можна мені, так? Да? Звичайно. Так, а об 11-й біля Вінницької вежі змінюється прапор на прапор Вінниці на прапор Смайлику, так, отримує жовтий колір. А я тако можна ще передати? Так, будь ласка, будь ласка. Він величезний. Він 2 на 3 метри. Ого, круто. Ну, так, ми його дуже важко шили, зшивали, складали докупи і вже показали всі на прес-конференції. Він шикарний. Тепер зрозуміло, чого сьогодні так вітряно, все сплановане, аби воно там гарно так розвивалося. Це буде яскрава, буде жовта частина нашого міста. Так, об 11-й прапор, куди з прапором, що далі, як? Ну все, він піднявся, він піднявся, є. Піднявся, все, просто підняття прапору, я зрозумів. Я думаю, може ви з ним хочете пройти, знаєш? Ні, альпіністи з ним. Все, наверх підійняли, на жовтий прапор, все. Розпочинається все о 14.00, так, я розумію. Парад, будемо йти по афіші, друзі. Ось, диви, о 14.00. Не та афіша. Не та афіша. На екрані, не та. Не та? Ні, ви показуєте, що на екрані, так. Все добре, виправила ситуацію. На екрані фалик. Це ж телебачення. Магія. Так, з 14 до 15.00 смайл-парад. Стартуємо площа Стуса біля книжки. Там збираємо. У нас на котру годину переходити? Ну, щоб, ну, не знаєш, нас люблять люди запізнюватись там, так, доки Доженуть, так. Ну, наскільки збираються? На другу приходить чи трішки? Може десь без 15.02 підійти. Там буде вже з пів другої, там буде столики, реєстрація, музика, прапорці, кульки. Вітаються якісь костюмчики, так, все має бути яскраво. Яскраво, тематично. Ну, знаєте, і серія, якщо хтось колись хотів подурачитись і має якийсь такий костюм, ну просто ж так, він в ньому не вийде. Оце саме та нагода. Це той момент,
Ну, знаєш, в тебе з чоловіком рольові ігри є? Ну, ось одягаєте ці речі і йдете на Смайлфест. Ну, і виправдано буде. Мамі поясниш, навіщо ви це купували. Так, з 15-ї до 18-ї ви дійшли до Майдану Незалежності. Там концертно-розважальна програма. Що в неї входить? Будь ласка, прошу. Наші найкращі колективи, наші кращі студії представлять свої таланти. Буде виступ від дітей і буде також, якби, ізюмінкою концертної програми буде виступати Дарина Красновецька. О, клас. Вона наш буде представницею на Євробаченні. На Євробаченні, так. Будуть також представлені вже о 2-й годині починає працювати смайл-містечко, у якому кожен, хто завітає до нас на свято, зможе долучитися, пройтись по всьому смайл-містечку, прийняти участь в майстер-класах. Можна скласти робота смайлика. Смайлика. Робота смайлика. Я в своєму дитинстві роботів складав з пачок від того, що не взяв телевізор, але було. Але тут зі смайлик. Ну, да. А що, тяжке дитинство. Ти про які пачки подумала? Да? Ну, та, важке, дійсно важке. Так, 16-та година. Давайте до справи перейдемо, а не оці біографічні історії Максима Никитенка, їх залишимо на потім. Є ще одна фішка. Цікавіше, які події будуть. Це ще не все. Це продовжуємо, дівчата. Окрім майстер-класу, що ще? Ні, які ще будуть майстер-класи? Кожен може долучитися, спробувати себе у касті імпровізації. Тобто, прийти і ось, наприклад, я дістаю казку і розказую, що там жив був король. Так. Раз, але вони тематичні. Тематичні. І ти, наприклад, взяв і пішов. Ти король. Ти в нас роль короля. Тобі. Імпровізація. Костюми ваші. Імпровізація. Так. І по касті. Там прийшла принцеса. Тут раз, принцеса вже пішла. Ви самі імпровізуєте, як показуєте короля, того ж самого представляєте принцесу тобто і все інше. Самі вже самі режисери так. І сценаристи. У нас дуже багато інтерактивів. До речі, так, це так. Отака, ну, аля фішечка. Так, в концертній так. Програмі також будуть велика кількість конкурсів для глядачів, будуть роздаватися подарунки. Це саме головне. Ось. Тому, будь ласка, ласкаво просимо усіх. Майстер-класи можна буде розмальовувати також імбірне печиво, смайлик. Все, що тематично стосується смайлика, ми поєднали у наше смайл-містечко. Все це на Майдані Незалежності, друзі. Так буде смайлики відбуватись. Смайлики на воді, смайлики на піску, смайлики на милі, на печі. Усі смайлики. Смайлики різного виду. А смайлики на смайликах будуть у нас? Так, смайлики теж у нас будуть. Ну ось. Так, це з 15 до 18 години буде продовжуватись, але ось з 16.00 до 17.00 одна година. Ось про цей момент зайчики та чупакаби. Так можна назвати наш... Наш ефір сьогоднішній, хотіла сказати. Хто в ефірі? Зайчик та чупакабра, да, сидить? Ні-ні-ні, щось вже не то пішло. Нормально. Це в нас свої речі. Знаєш, як були красавіці і чудовище, да, а в нас зайчики чупакабра. Так, зайчики та чупакабра. Паралельно буде відбуватися з смайл-містечком ще дитячий захід. Він буде в креативному просторі «Артинок». Я нагадаю, що всі заходи в рамках фестивалю, вони є абсолютно безкоштовними, тому можна сміливо приходити, брати дітей. Якщо якісь питання, на кожній з афіш є контактний номер телефону. Цей захід в нас проїздять дуже круті і дуже класні Іван Андрусяк та Сергій Панчук. Це автори шкільної програми, це відомі всеукраїнські хотілось автори. Хотілось би, але, на жаль, що маємо, те маємо. А на сьогодні вони наші вінницькі. Да, так, да, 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 з 11 години заброньовані всього. Так, так. І вони будуть представляти свою програму, ну, з відповідною назвою. Так, зайчики. Да, да, да. З них ніхто конкретно не є зайчиком чи чупакаброю, але це назва книжки, яку вони будуть також показувати. Тобто це буде не стандартна, звичайно, як в книгарнях презентація книги. Це буде більше як от дитячий захід з іграми, з якимось теж інтерактивами. Ну, але, звісно, з книжками, з читанням, з популяризацією. Бо, наприклад, мій син, він дуже любить, коли я йому приношу книги, які підписані особисто для нього автором. Ну, так. І ми вже їх почали колекціонувати. Я думаю, що ми сьогодні поповнимо нашу колекцію. От і тому це дуже класна штука, яка мотивує дітей до читання, і ми це хочемо теж показувати. Хорошого читання, до хорошого гумору. І якщо ми говоримо вже про хороший гумор і іронію та сатиру, ми переходимо до вечірнього заходу. Абсолютно правильно, про який ми поговоримо одразу після випуску новин. У нас є ще одна афіша, друзі. Що буде відбуватися сьогодні на Смайл-фесті з 19 до 21 години, взнаєте після випуску новин.
Відповідальність за вчасний запуск опалювального сезону в областях лежить на органах місцевого самоврядування. На цьому 3 жовтня під час урядового засідання наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його дорученням віце-прем'єр Геннадій Зубко провів всеукраїнську селекторну нараду. За інформацією НАК «Нафтогазу», чимало регіонів у новий опалювальний сезон входять із боргами. Аби виправити ситуацію, уряд Гройсмана виділив близько 8 мільярдів гривень на їх реструктуризацію. Однак не всі області поспішають укладати відповідні угоди. Вінниччина також має заборгованість, однак працює над її погашенням у рамках договірних умов між НАК «Нафтогазом» та місцевими теплогенеруючими підприємствами. Наразі область до початку опалювального сезону готова. Для цього було здійснено низку заходів. У Вінниці на завершальній стадії другий етап масштабного проєкту з енергоефективності, що реалізується за підтримки Швейцарської конфедерації. Вже майже готова до експлуатації газова котельня на вулиці Зулінського, яку цьогоріч повністю реконструювали. Завершено і будівництво твердопаливної. Вони забезпечуватимуть гарячою водою та теплом 79 житлових будинків, дві школи, два садочки та лікарню. У 2016-му тут також повністю зробили модернізацію мереж, теплопостачання та встановили 68 індивідуальних теплових пунктів. Цей комплекс тих заходів і на Боженова, і тут, вони дають можливість а. зменшити кількість спожитого газу, б. зменшити викиди СО2, а це ми розуміємо, що це екологічна ситуація в місті в цілому, ну і відповідно зменшити навантаження фактично на гаманець кожного споживача, який користується газом. Україна отримала срібло за експорт меду, хоча ще майже 3 роки тому була першою. Свої позиції медова галузь почала втрачати саме цього року. Причин декілька. На початку сезону у Європі та Америці сформувався надлишок меду. Ціну знизили з 2 євро до 1,5, і українські пасічники вирішили притримати продукт до кращих часів. Так, друзі, ну знаємо ми події не лише, які відбуваються у нас у місті вчора, сьогодні зранку, але і що буде відбуватися сьогодні ввечері. Тому що Смайлфест до дня міжнародного дня святкування смайлику проходить вже не вперше у нашому місті. Смайлфест, і ми вже дістались до 7 години вечора, трішки забігаємо на майбутнє, щоб проанонсувати всі події максимально, які відбудуться, щоб ви нічого не пропустили. Продовжуємо нашу розмову з Христиною Коваленко та Катериною Музичко, співорганізатори. Просимо, що ось буде ввечері? Дійшли ми нарешті, як я кажу, на десерт залишили чоловіків у дівочій компанії. Розкажемо про них. Гуру іронізації, так, іронії та поезії української. Катя казала, що це я розкажу. Ну, ладно. Значить, хто у нас приїздять? Так. Ми бачимо афішу. В нас будуть 2 вінницьких. У нас є теж ким похвалитися. Це Сергій Тачин та Віктор Байрак. Так. Крім того, 2 київських – Сергій Панцюк та Дмитро Мамчур. І хедлайнери – брати Капранові. Ми їх, направду, хотіли запросити ще саме перший Смайлфест. В них не вийшло. В другий – в них теж була накладка. Хоча в нас теж були дуже класні гості, дуже класні іроністи. І нарешті, ось нам вже на 3-й фестиваль, вони змогли відсунути всі свої плани і приїхати до нас. До речі, мене запитували, чи їдуть з інших міст до нас на фестиваль, от на вечірню програму їдуть. Так. Тому що ми зазвичай збираємо таку команду, яка, ну, власне, ніде не збирається. Вони або поодинці презентують якісь свої книги, там, програми і так далі. А тут вони всі будуть зібрані разом. Тобто разом. Це буде такі 2 години максимальної іронізації. Ну, я так розумію, по кількості учасників, то це буде досить таки щільно, так, і це буде досить таки динамічно. Хто встигне, називається. Хто встигне. Друзі, я вам розкажу, де це буде відбуватися. Біля ринку Урожай заходите в торгівельний центр, сідаєте в ліфт і піднімаєтесь майже до небес. Небесна кімната на 8-му. На 8-му чи на 7-му? На 8-му. Бо там просто 2 поверхи. На 8-му поверсі ви... Небесна кімната, як буде? Скайрум англійською. Все, ви все знаєте. Так. Ви знаєте все, що вам потрібно. Ще раз повторюсь, то... вхід безкоштовно. Безкоштовно, друзі, абсолютно. Сьогодні послухати вечір української іронічної поезії з 7 до 9 години в Скайрумі. Так, окрім цього... І ще єдине, так, потрібна попередня реєстрація. Тому що зал
Бо він, на жаль, не резиновий. Якщо на площі у нас може міститись будь-яка кількість людей, ну практично, то в залі нам, ну, щоб всім було комфортно, треба, щоб зареєструвались. І телефон 096-777-0995. Давайте ще разок. 096-37-0995. П'ять. Телефонуйте або просто шукайте в інтернеті, я думаю, там достатньо в соціальних мережах інформації. Це я подумала, добре, що це не мій телефон. Правда. І було таке, що я на ефірах і свій давав, коли треба було, то нічого страшного. Так, окрім цього, то виходить, що ввечері ми забираємо людей, а ось до 21-ї, да, буде проходити... Це ж він. Так, це ж він. До 16-17-ї, так, програма до 18-ї години, все разом. Тобто, в принципі, сьогодні насичено можете і на свіжому повітрі, потім вже, коли трішки похолодає, бо вже так, не літо, скажемо так, щоб ви не підмерзли, друзі, у Скайромі зможете вже насолодитись іронічною поезією українською від наших гостей, ну і віничан теж, два вінницьких представників. Так, до речі, брати Капранові свої твори, які вони виконують, вони кажуть на слова Сергія Тачина, тому тут теж мікс цікавий буде. Тобто все поєднується. Так, от люди, які в темі, вони це дуже зацінили. Ну, ви можете звернути зараз до вінничан ще разочок. А можна нам наш реквізит? Реквізит? Ні. Я думав, все розібрав. Так. Ну, це ж жіноча солідарність. Тому, шановні вінничани, гості нашого міста, всі ті, хто хочуть посміхатися, хто хоче на мінімум на 2 роки вперед забезпечити себе гарним настроєм. Хто хоче подарувати гарний настрій та посмішку іншому, своєму другу, своїм рідним, близьким та своєму улюбленому місту, приходьте сьогодні на наші всі заходи, які є всі на афішки, щоб ми їх вже всі не перелічували. Але максимально наголошую, 15-та година, Майдан Незалежності, вас також запрошую. Чекаємо вас на Смайлфесті. Так, якщо хочете прогулятись, то приходите на 14.00, друзі, до книжки, звідти буде відправлятись ось ця величезна кількість людей до Майдану Незалежності. Об 11.00 сьогодні над Вінницькою вежею буде майоріти жовтий прапор Смайлфесту. Дівчата, ми вам дякуємо. Всім вам дякую. Бажаємо гарного дня, всіх побачимо на Смайлфесті. Всім бажаємо усмішок. Так, і здоров'я. Давайте ми в рубриці побажаємо. Будьмо здорові, так, щоб ми мали можливість максимально насолоджуватися сьогоднішнім святом, а ми зовсім скоро повернемося. Кожен четвертий українець потерпає від алергії. Загалом з цією недугою бореться третина жителів планети. Існує чимало теорій щодо поширення алергії. Однак лікарі стверджують, що вже виявили основну причину. Кожна людина з голови до п'ят вкрита бактеріями. І саме ці мікроістоти, яких у 10 разів більше, аніж клітин нашого тіла, ключ до розуміння алергії. На замовлення BBC вчені порівняли 2 сім'ї. Одну європейську, що має цілий букет алергій, іншу з племінного поселення. На підтвердження теорії європейці мали значно меншу кількість бактерій. Тож не дивно, що у Британії кожен третій потерпає від алергії. А в дослідженому племені хвороба проявляється в однієї людини на 1500. Оскільки лікувати алергію складно, медики дають кілька порад. Як її взагалі уникнути? Перше – природні пологи. Норвезькі науковці довели, що в дітей, народжених природним методом, на 52% менше шансів захворіти на астму, порівняно з тими, хто народився через кесарів розтин. По-друге – грудне вигодовування. Про які б вітаміни не говорили виробники дитячого харчування, однак саме в материнському молоці міститься близько 900 видів бактерій, що захищають дитину від усіляких алергій. По-третє, зелені насадження. Британці підрахували, що їхні діти перебувають у приміщеннях 90% часу. Українські не набагато менше. Однак, чим більше дерев та квітів росте поблизу вашого дому, тим більше на вас різних бактерій, а тому менші шанси стати алергіком. Сходяться лікарі на думці, що не варто створювати санітарні умови, захищаючи дитину від алергенів. І наостанок, відгукніться на прохання ваших чат завести домашнього улюбленця. Діти, які змалечку контактували з собаками та котами, мають удвічі менше алергічних реакцій на шерсть та домашній пил. Так, друзі, ну як захиститись від алергії, взагалі щось таке ви вже знаєте, тому що, ну, дійсно, якщо у вас є кіт або собака, ну, потрібно, я вважаю, їх використовувати максимум.
максимум на всю катушку, в гарному сенсі цього слова. Наостанок до Smile Fest і до Дня посмішки переходячи, давайте трішки піднімемо настрій. Ситуація відбулася яка? Був кіт, якого сфотографували тричі, ситуацію зробили постанову, досить таки популярно, взяти інтерв'ю у кота. Ось таких три кадри проєднали, зрозуміло, можна на весь екран так. Ви їздили к ветеринару, да, знак питання, ну і зрозуміло, що реакція кота. Зрозуміло, що на цих трьох кадрах активні дописувачі соціальних мереж вибудували різні версії. Куди літом поїдете? На дачу, да, і сумне обличчя. Все працює, друзі. Будь ласка, наступне фото. Да, давайте ось таким чином, швиденько. Кось, у нас нема часу. Так, можна лі роботи нажити собі состояння? Да, запросто. Підінфарктне состояння, состояння шока і состояння депресії. Так, наступне. Так, купались уже в этом году? Купался в ванной, да? Ну, це про мене, серйозно. Я в цьому році один раз в басейні був. Я облию тебе зараз. На водой ми ще домовились. Здравствуйте, ми із церкви Святого Сна. Не хотите поговорить о хорошем, здоровом сне? Нет, извините, я не верю в эти сказки, до свидания. Це про от нас. Душевно, це, знаєш, цей мем за нас був. Опишите вашу жизнь. А материться можна? Нет, тогда все хорошо. Так, друзі, ну, робіть колажі. З гумором стати. Гумором. Того, що відбувається. Ну, все, і... Знаєш, насправді, оригінал ситуації, що в нього запитав хазяїн, господар, чи хотіли б ви відкрити особисту кото-кав'ярню? Ось, ну, і така реакція в котика була на його питання, ну, а вже дописуючи собі, дофантазували все інше. Фантазуйте все. І ви робіть настрій і собі, і оточуючим. Сьогодні День посмішки разом проанонсували. На Smile Fest зустрінеться чимало вінничан. Приєднуйтеся до цієї ходи і всім посмішок і смайл Джамала на підтвердження і яскраву крапку нашої ефіру вона і стане. Так, з понеділка зустрічайте у цій студії Романа Гаха, Каріна Чайковська залишається. Я візьму паузу, приведу своє горло до ладу, до порядку, щоб міг з вами говорити до цього нового року. Бо таке враження, що заглохну десь скоро і все, і буду... Бережи себе, і ви себе бережіть. Зустрінемося в понеділок. Всім здоров'я, натхнення і гарних вихідних, друзі. Да. Всім пока, всім смайл.